Доброго дня, мене звати Ярослав, мені 22 роки. Я займаюся музикою досить, ну, недовго, якщо так сказати. Ось, але я займаюся нею поки що не професійно, а так, для душі. Ось, пишу пісні, починаючи десь ще зі школи. Я почав писати свої перші вірші. Коли мені подарували там першу гітару, це ще був кайф, тому що я міг свої вірші вже повноцінно переформатовувати на музичний лад. Ти така красива на всі 100, мене перемикає особисто. Сто. Займайтесь музикою, любіть музику, тому що і загалом займатися мистецтвом, тому що цей такий, ну, складний час непростий для нас. Ну, мистецтво допомагає нам трошки розвіятися, трошки відпустити свої думки кудись в якийсь затишок. Розумію, це не кольор твоїх очей. Не забуду ніколи, знай. Не бери до рук телефона. Вимикай. Та тобі все ці кляті ночі. Головне, щоб ти щаслива. Ти не моя, я не брати. Ти не моя, в цьому сила. Серед доріг, що збудовані тільки для нас. Я буду один, так я буду один. Не помічаючи твоїх очей, я не я. Тож знай, буде так, але без тебе ніяк. Без тебе ніяк, чуєш, без тебе ніяк. Без тебе ніяк. Без тебе ніяк, чуєш, без тебе ніяк. Без тебе ніяк. Розумію, на хвилину побути поряд. Відчувати на собі твій погляд. Відчувати емоції, волю. Та нехай не зважай, не чіпай. Та нехай буде, як ти захочеш. Ти покличеш, а я вже поруч. Ти не моя. Серед доріг, що збудовані тільки для нас. Я буду один, так я буду один. Помічаючи твоїх очей, я не я. Тож най буде так, але без тебе ніяк. Без тебе ніяк, чуєш, без тебе ніяк. Без тебе ніяк.